Доброго дня, мене звати Дмитро, мені 26 років. До повномасштабного вторгнення я працював в Одесі, біля моря. Собі, можна сказати, займався чим мені подобається. Я Тарас, мені 23. Під час повномасштабного вторгнення мені був 21 рік. Я ще був студентом. І так склалися обставини, що мені прийшлось, можна сказати, кинути навчання і піти добровільно захищати свою країну. До війни якраз встиг закінчити своє навчання. Я займався відновленою енергетикою, вітряки, сонячні станції, але не встиг працювати за професією. Але я встиг перед цим попрацювати викладачем робототехніки, мав певний досвід роботи з дронами, а також дітьми. Доброго дня, мене звати Дмитро. Мені в цей момент 26 років. До повномасштабної війни, вторгнення, я займався роботою, катав на велосипеді, жив своє не те, щоб найкраще, але непогане життя. І тоді прийшов на співбесіду, поговорив, прийшов і вже чекав, і в короткий термін вже підписував контракт і їхав. Я був помічником кулеметника і брав активну участь у літньому контрнаступі і у боях за село Роботино. Тоді нам ще давали вибирати, ким ти можеш бути. Я з самого початку хотів йти на артилериста, але наша компанія добре роздружилась, в якій ми їхали в Британію, і тому вирішили піти всі в мінометку. Вже на контрнаступі ми працювали як аеророзвідники, для, в першу чергу для нашої мінометної батареї, а потім загалом для всього батальйону. І вже далі довчались самі, набирались досвіду. Дронами я займаюсь, напевно, що більше року, саме дронами, а дронами камікадзе FPV займаюсь десь більше, ніж півроку. Зараз я займаюся FPV-дронами. Мої обов'язки входить те, щоб цей дрон почав літати. Я його маю перепрошити і зробити все так, щоб він був робочий. Зараз ми з вами знаходимося в нашій майстерні, де ми підготовлюємо дрони до роботи. Зазвичай вони можуть приходити або вже з накрученими пропами, або без них. І цим ми вже займаємось тут, або не займаємось. Стосовно пропів, це вже як кому зручно їх переносити, розкладати на позиції, підготовлювати. Дрон із рами, із цих лапок, які мають нести навантаження, витримувати його. Але достатньо для якихось крутих віражів, якщо в тому є, звісно, необхідність. Для того, щоб просто вразити і полетіти в одну сторону. Тобто там не передбачено щось більше для його виживання. Ось рама, ми тут бачимо кришку від рами, лапки. Я не пам'ятаю, як їх ще називають, на яких кріпляться мотори. Від них йдуть силові кабелі до... Вони йдуть до контролера, який дає певну напругу цим мотором під час того, як керується дрон. Накручуємо пропи, потім вже сапер ставить туди бойову частину, і батарея за пів хвилини накручується, він вже готовий до роботи. Постійно потрібно щось змінювати, дороблювати, обганяти суперника на один крок. Тому що їхні методи боротьби з дронами постійно еволюціонують.
І нам також потрібно еволюціонувати і змінювати наші дрони, щоб ми далі могли їх успішно знищувати. Ціна залежить в першу чергу це від деталей. В середньому їхня ціна 16-17 тисяч. Ця тема довкола крутилась, FPV-дрони ставали все більш необхідними, і це було просто питання часу, коли хтось піде на FPV-дрони. Нам досить сильно допомагає Німеччина, а також всі громадяни, які скидають свої гроші, яким також не досить просто зараз буває. Ми їм всі дуже вдячні за кожен донат, за кожен вклад в нашу роботу. Я хочу сказати велике дякую тим, хто нас підтримує за кордоном, тому що здавалося, на перший погляд, це не їхня війна, так, і вони нічим не зобов'язані нам. Але дуже приємно тим, що прості люди, свої власні кошти, свою власну роботу, свій власний час фактично, так, трансформують в кошти, які швидко закривають нам збори і які допомагають нам захищати нашу країну. Тому я їм щиро вдячний за їхні теплі серця, які простягають нам руку допомоги через всі кордони, не дивлячись на всі перепони, які стоять на шляху до цього. Дякую вам. Після війни я точно хочу десь півроку, рік відпочити, якось відновитись, а потім знаходити свої справи, де може бути найбільш корисним.